вашої уваги народний депутат України, обраний від об'єднання «Свобода» Олег Осуховський. Будь ласка, вам слово. Вітаю, шановні журналісти, дорогі українці. Я, як обіцяв, інформувати українське суспільство через засоби масової інформації про факти корупції в нашій державі. Сьогодні це стосується банківської сфери, корупції в банківській сфері. Ви знаєте, що на сьогоднішній день банківська сфера на межі виживання через тотальну корупцію. І Національний банк України замість цього, щоб стабілізувати цю банківську систему, він дає постійні рефінансування для своїх приближених банків. А потім кожного місяця від 300 до 500 мільйонів доларів виводиться в офшорні компанії. Ми пропонуємо свободівці законопроект, щоб, власне, повернути кошти з офшорів. Цей законопроект не ставиться в порядок денний. Знаємо зараз також, що багато російських банків працює на території України. І зараз дуже великий дефіцит валюти в Росії. І однозначно, що російські банки скупляють кожного дня від 30 до 40 мільйонів доларів. А наші хлопці від російських куль, від російських градів гинуть на сході України. А також ми сьогодні хочемо запобігти корупції в Київській міській раді, тому що в бюджеті було закладено щодо докапіталізації для банку Хрещатик 150 мільйонів гривень. І ми закликаємо міського голову не давати тих грошей, а зберегти їх для громади міста Києва. А зараз я хочу також передати слово Олегу Боднарчуку, депутату Київської міської ради і також голові комісії з питань запобігання корупції. Будь ласка. Дякую. Шановні журналісти, я хотів би довести до відома громадськості таку інформацію, що нами було виявлено, нашою комісією з питань запобігання корупції Київської міської ради, було виявлено факти, так сказати, виділення коштів, де є елементи корупційної складової, ми вважаємо. Тому що 22 грудня, коли приймався бюджет міста Києва, було прийнято рішення про виділення 150 мільйонів гривень з бюджету киян, з податків киян на те, щоб докапіталізувати банк Хрещатик. Нами було потім встановлено, що Національним банком України були проведені аудити, стрес-тести банку Хрещатик. І було встановлено, що цієї докапіталізації в 600 мільйонів гривень, які мали виділити акціонери і міська рада Київська, недостатньо, тому що 4,7 мільярда потрібно. Тобто ми ще повинні витягнути з кишені киян мільярд гривень. І це неприпустимо. Ми ці факти встановили. Крім того, встановили також факти на засіданні комісії, коли прийшов голова правління банку, про те, що 75% акцій належать офшорним компаніям, а бенефіціарами є такі панове, як Іванов, бізнесмен київський, а також пан Солдатенко, який має громадянство Австрії. І вони 78% кредитів банків на суму 4,5 мільярдів вивели на фірми, афільовані з цими особами. Тому ми вимагаємо від міського голови, і ми звернулися, наша комісія прийняла рішення, невідкладно внести проєкт рішення в бюджет міста Києва, де передбачити, щоб ці кошти і пункт про виділення коштів 150 мільйонів гривень з бюджету міста Києва не виділявся, скасувати його. І ці гроші мають піти на потреби громади міста Києва. Дякую. Шановне товариство, чи є запитання?